Неспокійно цієї ночі було і в Лондоні. Там поліція підірвала автівку, припарковану неподалік Букінгемського палацу. Жодних подробиць правоохоронці не повідомляють. Видумали ще, що підозрілу машину в районі площі Гайд-Парк виявили пізно ввечері. Оточили весь район, перекрили дороги і закрили станцію метро. Після чого поліція організувала вибух. Рух транспорту на ранок відновили, проте досі невідомо, чи була машина замінована і чи стоять за цим терористи.